Під російським посольством із десяток активістів кримсько-татарського руху усі вони прийшли, аби нагадати про своїх земляків, що за часів війни з Росією зникли безвісти. До акції приєдналися і колишні бранці Кремля. Ми прийшли підтримати, сказати, кричати на весь світ, що ми не згодні з тим, що відбувається в Криму, ми не згодні з цими похищеннями. Хочу сказати слова підтримки, держитесь. Ніхто не забит. Акцію назвали на честь Ервіна Ібрагімова, кримського активіста, що зник безвісти 3 роки тому. З того часу під російське посольство люди виходять щомісяця. Щоразу пікет присвячують різним родинам. В сентябрі, 27 сентября, ровно 5 лет, як исчезли син і племянник кримського правозащитника Абдурішита Джипарова. В Сімферополі було об'явлено, стартувала кампанія «Посади сімейне дерево». От, собственно, ми хотіли символізувати це сімейне дерево, як воно втрачає свої ветки із-за насильственних исчезновений. На початку вересня відбувся обмін полоненими з російською стороною. Вже звільнили 35 українців. Це активісти називають для європейської спільноти тільки першим кроком. Наші західні партнери, вони нас як підтримували, так і будуть підтримувати. І вже нарешті ми бачимо певний позитивний результат. Нам треба продовжувати боротися. Щонайменше 44 кримці за час війни з Росією зникли безвісти. Такі дані організації «Крим СОС». Про долю 15 з них досі невідомо нічого.